7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поранено українського військового. Ворог 6 разів атакував позиції армійців, застосовував гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Тим часом у Золотому почали розміновувати території. Нагадаю, 1 листопада сторони завершили там розведення сіл. На ділянці працюють 5 саперних розрахунків від ДСНС, які входять до складу операції об'єднаних сил. Розмінування триватиме до суботи. Від небезпечних предметів очищатимуть передовсім дороги та узбіччя обабічних. Волонтери передали велику партію допомоги медикам, які рятують життя в районі проведення операції об'єднаних сил. Про те, як це відбувається, розкаже Ігор Левинок. Мар'їнська центральна районна лікарня. Від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйновано відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Лікарня і нині працює в екстремальних умовах. Відсутнє централізоване опалення, немає питної води. Потрощена покрівля, вибиті шибки, спалена техніка. До окопів звідси менш ніж кілометр. В 15-му згоріла і розрушена кровля неврологічного відділення, 12 боксів згоріло, були розбиті кровлі першого корпусу. А в 17-му году, 27-го травня, майже всі здання в 17-му году пострадали від обстрілів. До початку бойових дій лікарня обслуговувала близько 100 тисяч людей. Зараз тут функціонує тільки терапія і неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. Врачебних не вистачає кадрів у нас. Лікарня потребує чималих дотацій тільки на відбудову. Медичний реманент теж не дешевий. Лікарі плекають надію на гуманітарку. Радий бачити, да. Вручаю, торжественно. Спасибо, пакет документів. До лікарні прибув вантаж у рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід». Це одноразові набори для медичних втручань. Це одноразові медичні інструменти. Це одяг, це засоби гігієни, це медичні розхідники. Гуманітарний проєкт започаткував генерал Сергій Наєв, ще коли був командувачем ООС. Загалом за останні 2 місяці до 17 лікувальних закладів, які розташовані безпосередньо на лінії зіткнення або наближені до неї, було передано в рамках гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» допомоги вагою 20 тонн на загальну суму 5,5 мільйонів гривень. Армійці певні, покращення гуманітарних умов – вагомий чинник у протистоянні ворогу, бо ж перемогу здобувають не лише зброєю. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Іван Шеремет, телеканал «Інтер». Рік тому померла Катерина Гандзюк. У справі про її вбивство проведені усі необхідні слідчі дії та експертизи, повідомили напередодні в СБУ. Під час розслідування встановили особи організаторів та виконавців злочину, а також місце, де придбали кислоту, якою облили активістку. Частина винуватців вже покарана. Виконавець і організатор злочину Сергій Торбін дістав 6,5 років ув'язнення. Інші двоє учасників, відповідно, 3 і 4 роки. Завдяки вжитим заходам, це зміна процесуального керівництва і посилення слідчо-оперативних груп та інших, на даний час у всіх зазначених 5 кримінальних провадженнях є всі підстави вважати, що найближчим часом ми отримаємо позитивні результати, а всі винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Нагадаю, на Катерину Гандзюк напали в Херсоні торік улітку з важкими хімічними опіками. Її згодом перевезли до Києва, але після численних операцій 4 листопада 2018 року дівчина померла. Десятки тисяч людей на Львівщині без опалення. У Новому Роздолі досі не запустили єдину ТЕЦ. Адже працівникам заборгували чималі суми грошей. Чи дадуть містянам тепло і коли, дізнавалася Христина Гашенко. Новий розділ. На вулиці гуляють жінки з дітьми. Кажуть, в обідню пору на дворі тепліше, ніж удома. Зранку 11-12 градусів на кухні, в спальні до 16 градусів. І дуже все цвіте, і шкода, тому що потрібно все буде викидати. І меблі, і речі. Щоб обігріти оселю, жителі містечка використовують електробатареї. Світла багато мотає, але про то ми не думаємо. Думаємо, щоб тепліше було вдома. У мене 4 дітей, так що якось треба давати собі раду.
Тепла немає, бо працівникам місцевої ТЕЦ не виплатили зарплату. Гроші за червень і частково за липень людям обіцяли віддати ще минулого тижня. На підприємстві повна тиша, обладнання не працює. Говорити про зарплату та запуск ТЕЦ самі ж працівники відмовляються. Біля брами невеликий металевий вагон охорони, однак люди з нього не виходять. Територію охороняють собаки. Гроші будуть, обіцяють обласні посадовці. Дещо більше, ніж 3 мільйони гривень компанії управителю ТЕЦ надали з резервних бюджетів області та міста. Виникла у нас загроза виникнення надзвичайної ситуації, тому нам треба зараз чим скоріше вжити заходів для того, щоб не допустити промерзання системи і руйнування взагалі системи та централізованого теплопостачання. Погасити борги перед співробітниками теплоелектростанції обіцяють до кінця наступного тижня. Тоді ж розпочнуть перевіряти тепломережі. Через брак працівників на ТЕЦ ремонтувати труби допомагатимуть тепловики Львова та прилеглих районів Нового Роздолу. З колективом є домовленість, що після поступлення першого траншу коштів ми починаємо набирати мережі, виявляємо ті аварійні ділянки. Ми знаємо, де вони є приблизно, але точне місце треба встановити, коли вже буде в мережу набрана система, набрана вода. Опалення ж у квартирах жителів Нового Роздолу з'явиться до початку грудня, сподіваються обласні посадовці. Управитель же на численні дзвінки нашої знімальної групи не відповів. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. На межі своїх можливостей працює на Черкащині екстрена медична допомога. Бракує фельдшерів, водіїв та самих автомобілів. Чому немає охочих трудитися у невідкладній допомозі, розкаже Станіслав Кухарчук. Бригада Шпилянської швидкої виїжджає на виклик у пацієнтки проблеми із серцем. Таких виїздів тільки по райцентру швидка обслуговує щодня – до 10. Щойно медики заходять у квартиру, одразу роблять пенсіонерці кардіограму та укол, щоб стабілізувати стан. Ні, я вам скажу. На щастя, цього разу госпіталізація жінці не знадобилась. При невідкладних станах сучасна карета швидкої рятує і пацієнта, і її екіпаж, бо укомплектована всім необхідним для надання екстреної допомоги. Однак така машина на станції лише одна. Дві інші – старі УАЗи. Дефібрилятор старий. Старий дефібрилятор. Дихальна апаратура – це з новіших. Кисню немає. Не підключений, нема балонів. Та й працювати на застарілому обладнанні нікому, зізнається старший фельдшер Наталя. Ця станція обслуговує весь Шполянський район у радіусі 40 кілометрів. Навантаження на бригади шалені, адже за останні півтора року із передбачених штатним розписом 15 фельдшерів на швидкій залишилось лише 7. Зарплата фельдшера 2958, це ставка, який прийде до нас працювати після коледжа фельдшер, прожити. Тут просто неможливо вижити на таку зарплату. І така ситуація по всій області, запевняє директор обласного центру екстреної допомоги. Окрім кваліфікованого персоналу, медикам бракує транспорту. Нині треба майже 100 автомобілів. Якщо так піде і далі, швидкій допомозі і самі знадобиться реанімація. На жаль, області, невеликі області, не в змозі самостійно вирішити ні першу, ні другу проблему без допомоги Києва, без спеціальної програми, яка, на мою думку, могла б врятувати ситуацію. Із подібним проханням Черкаська обласна станція екстреної допомоги вже не раз зверталась до Кабміну. Та марно. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини. Телеканал Інтер. Черкаська область. Щонайменше 3,5 сотні людей постраждали внаслідок протестів в Іраку. Там десятки тисяч мітингувальників вимагають відставки чинного уряду, сформованого ще 2003 року після американської військової операції. Демонстранти вважають його надто корумпованим. Під час розгону протестувальників поліцейські застосували сльозогінний газ і гумові кулі. Британський уряд не дозволить Шотландії провести референдум про незалежність. Про це заявив прем'єр-міністр Борис Джонсон. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен назвала цю позицію неприйнятною. Напередодні в Глазго відбувся багатотисячний мітинг за незалежність країни. Більшість людей тут виступає проти Брекзиту. Влада Шотландії планує наступного року провести голосування щодо відокремлення від Сполученого Королівства. Однак для цього треба, щоб добро дали в Лондоні.
Значно ліпша альтернатива для країни – це взяти наше майбутнє у свої руки і стати незалежною державою, яка інвестуватиме у свій народ, соціальне забезпечення та боротьбу з бідністю. Народ нашої країни вважає, що референдум – це чудово. Ми вже мали його у 2014-му. І тоді шотландці сказали, це подія, що відбувається раз у покоління. І нині я не бачу жодних причин для ще одного референдуму. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.